Живий класик сучасної української фотографії у клубі ЧБ 5х5 презентує свій проект Андрій Бояров. Він належить до плеяди львівських митців-інтелектуалів. Трохи львів'янин, трохи мешканець Талліна, бо частину життя провів там. Андрій, він у нас і архітектор, дизайнер, і займається фотографією і відеоартом, і така людина світу чи людина Європи, який весь час в мандрах. І, власне, коли з'являється у Львові, то час від часу, то з якимсь проектом. Цього разу із проектом «Білий орел» та інші. У його межах Андрій Бояров під час своїх мандрів Європою фотографував не архітектуру чи людей, а деталі у готелях, хостелах чи найманих квартирах, де він зупинявся. Вважає, що буденність не дозволяє нам помічати самого життя, яке складається з дрібних деталей. Їх вміє бачити Андрій Бояров. Це можуть бути тварини, яким замало уваги, чи деталі такі життя. Мені здається важливим, бо з них будується якби життя. Тобто не можна сказати, що основне дорога, якщо в переносному, а що при дорозі так само важливо. У фотоклубі Андрію Боярову пропонують прочитати лекції про історію фотографії.